Сьогодні ми у селі Квітневе Миколаївської області. У 2022 році навесні воно дуже постраждало від обстрілів російських систем «Сонцепьок». Тут були пошкоджені або знищені всі будинки. До 24 лютого у селі проживало понад 130 родин. І коли почалися обстріли, всі виїхали. Лише після листопаду 22-го, коли в селі стало більш-менш спокійно, люди почали повертатися сюди, аби відновлювати свої будинки. Добрий день, журналісти. Що у вас сталося, розкажіть. Розбили більше пів вулиці, розбили дом. Зараз він вже почти пригодний до життя. 2 кімнати немає. Стіна несуча зруйнована. Дуже багато було тріщин по хаті. Будинок розрушений був. Як все тут больно. Ёлки-палки. Дом встановленню не подлежить. Тут такі тріщини повсюду. Кругом. А тут вообще, стіни нема. Веранду заново вистраював. Стару валяв, практично її не було. Потолок ОСБ, стіни, кирпич, газоблок, ну і утеплений. Потолка не було, все висіло. Що змогли, те спасли. Модульний будинок ваш покажете? Ось він. Прямо на подвір'ї одразу Напроти поставили його, да. Заливали площадку, і потім ставили хлопці з Америки та ще з багатьох країн. Добрий день, Добрий. журналісти. Перепрошую, тут розуміємося, у вас бачимо чистенько. Стараємося. Як вас звати? Світлана. Світлана, дуже приємно. Ваш чоловік розказав, що ви отримали модульний будинок. Так. Як вам тут зараз в ньому? Розкажіть про нього. Дуже класно. Підняли його за 3 дня. Фундамент 2 неділі, мабуть, твердів. Ну, як положено. Хлопці швидко робили. Наскільки стіни товсті? Чи тепло? Несуча стіна 15 сантиметрів і вся хата по 10 сантиметрів товщина стіни. Сендвіч-панель, всередині піноплекс, снаружи метал. Прогріваємо всю хату булір'яном, дров'яна буржуйка. Срок його 15 років, але хто його знає, на будуще сильно далеко не будемо планувати. Коли це все почалося, як всі, звісно, спали, всі чули, як місто Миколаїв бомбили. Це було 4 години ранку. 2 тижні ми в погребі були, в підвалі, можна сказати, У сусідів. перебіжками сусідів. Сусідів. Ховалися, перебіжками туди-сюди бігали, то буржуйку запалимо, там яєчницю якусь картошки жаримо, по бисенькому і тікати. Світло пропадало ж. В який момент ви взагалі виїхали з села? Залишили ми в березні, а квітні розбомбили ж хату. 12-13 Квітня. квітня це все сталося. Казали сонцепьок. Чувство було неабияке, коли дом побачив свій по відео розбитий. Практично вся вулиця була розбита, не тільки наша хата. Коли сказали, що освободили, ми хотіли зразу їхати. Просто у нас тоді не вийшло зразу поїхати додому. Ми з 11-го місяця, коли почали освобождення, дуже хотіли приїхати. Вулиця Міра, центральна вулиця. Ми повернулися в січні 23-му році, то коли ми сюди прийшли, то ми те, що по відео дивишся, воно зовсім інше. А як ти його наживу бачиш і приходиш сюди і розумієш, що це ще набагато гірше, ніж ти бачив по відео, то стоїш, просто плачеш і не знаєш, що робити. Офігеть. Ой, домик, мой домик. Писец. Братський народ. Я думав, не все так погано. Ні, оказується, ще хуже. Потім ми помаленьку ми поселилися в одножіночки, і ми ото потрохи ходили там, що можна було що врятувати із речей. Більше половини погнило, бо все ж криші взагалі не було нічого. Що там у нас тільки залишилося? Посуд, 2 крісла і холодильник. Все, то все пропало. Просто пропало. Що у нас в хаті було отако землі. У вас не було відчуття, що краще все залишити, кинути як є і просто поїхати назад? Ні. З якого моменту почали відновлювати свій будинок? Шовковиця вже була. Червень місяць, вже почало літа, да. Це тоді обід у мене такий був. Роблю і до Шовковиці, роблю до Шовковиці, щоб не бігати, бог зна куди, не теряти время. І за 2 неділі десь я
облагородив комнату. І потім до осені, середини, робили веранду. Веранду, отоплення. Як ви отримали цей модульний будиночок? Ми написали з чоловіком, кажу, поможуть, ні, так ні. І ми в ту першу партію ми попали, що вона в селі 5 домиків стоїть. Хлопці з Америки, з Румунії, з 15 країн приїхали до нас. В перший день зложили почти все. Встигнете відновити свою основну оселю, поки перебуваючи тут? Ой, не знаю. Я не молодію, а насчет ремонту, щоб наняти когось, зараз фінансів таких немає. А в якому стані був двір? Двора не було, так як тут кругом були і дрова, і доски побиті, і камні з веранди, з хати. Це під навіс. Тут мотоцикл, велосипеди, в общем, храню таке. Мотоцикл вцілів? Да, як не странно, в цілі велосипеди і мотоблок. Були і сапери, були дважди. Пройшлись і все, а я потім вже мотоблоком дорабатував. Другий рік уже пашем, культивуємо, садимо. А ось дивіться, хлопці, що ми знаходили під своїм Отака, будинком. отака штука. Це від сонцепьоку залишилось? Да, навірно. Я в цьому не розбираюся, ну, сказали сонцепьок. Що будете робити з цим залізячим? Залишимо на пам'ятку. Хороша пам'ять. Да. А може в майбутньому Тяжка здамо. пам'ять буде. Як у вас зараз з водою і світлом? Світло та вода, слава Богу, є. А газ? Ми хату не підводили під газ. У нас електроплита. Якщо не буде світла, то як будете? В мене є буржуйка під такі моменти. Скільки зможете отак протягнути, якщо вимкнуть світло? Поки дров хватить. Скільки треба, ми виносливі українці. Треба триматися. Чоловік тут виріс, дочка в мене тут народилася. Я тут вже 21 рік. Нам тут подобається. Та ще названня таке села. Квітневе. Вулиця Миру. Щоб мирно всі жили. Хотілося б.